Друзі, сьогодні ветерани війни, небайдужі патріоти України та інші, зокрема Національний корпус, зібралися в селище міського типу Золоте приїхати та висловити свою думку стосовно відведення військ. І ось по дорозі під Кременною сталося те, що колону зупинили на блокпосту та затримують, не пропускають далі. Викликає обурення, чому про українську колону патріотів не пускають на українські землі. Так далі. Спасибо, коли плачете. Друзі, зараз по дорозі до Золотого на блокпосту поліцейські затримують колишніх ветеранів АТО, небайдужих громадян, Національний корпус. Надають проїхати в Золоте, щоб висловити свою громадянську позицію стосовно відведення військ. Зараз силами активістів буде перекриватись блокпост. Мне кажется, что он все поебал, выходит, да. Не понял. Стой, там не прикрывай. Да, після того, як поліція вирішила не пропускати автопробіг до міста Золотого,
активісти вирішили повністю перекрити рух на блокпосту під Кременним. Ну да, переграді далі. Друзі, остановка дуже напружена. Ви будете стріляти, скажіть, будь ласка. Отойдите, команду, отойдите. Посмотри сюда, ты видишь, сколько тебя смог? Вижу. Где ты видишь? Покажи мне хоть один смог. Я вижу людей. Так ты что? Массовая группа людей. Знаешь, в чем разница? В том, что ты видишь людей, а я вижу тебя, подонка, который стреляет над головой ветеранов. Что эти люди? Отойдите от нас, пожалуйста. Теперь вы отойдете. Понятно? Хорошо. Ну, раз вы хотите так себя вести, значит будет так. Хорошо. Что вы сюда сдаете, да, блядь? Да. Водителей в машину и начинаем выезжать. Водителей в машину, начинаем выезжать. Добирай, давай. Я выводил. До боя, блядь. Смотри, послушай меня, пожалуйста, смотри, мы проехали в прошлый раз нормально, никто никого не пихал, твой командир стрельнул, как люди, блядь, которые воевали, будут на это реагировать? Давайте по закону, так мы по закону стояли здесь, что вы начали? Вас тут проверили, поехали дальше. Смотрите, вы, блядь, время тянете, вы тянете резину, страдаете тюрьмой, мы в прошлый раз проехали, все было нормально, не было конфликтов, все нормально общались. Проходите перевірку, їде. Так ми проходили перевірку вже на двох постах. Що здесь відбувається? Недопонимання якесь. Кожен пост є функціональні обов'язки, правильно, які вони виконують. Я ж тебе повторюю, ми в прошлый раз проїхали, все було нормально. Ну, проїхали вже два поста, все було нормально. Що здесь не так? Що здесь стріляти почали? Я тебе розкажу. Оточили. Да, люди, оточили. Да хто вас оточив? Очнісь, я тебе... Ми ж проїхали сюди, як-то доїхали. Нікого не оточило, все ж було нормально.
нормально? Там все стоять камери, вокруг будь поста. Та у вас приказ просто нас позадрачувати. Не позадрачувати приказ, не позадрачувати. Та послушай, ну є спровідно. Такий же, як і ви. На дану хвилину рух на блокпості повністю перекритий. Сталася сутичка стосовно того, що наших активістів не пропускали. А що ти там став? Іди сюди до людей, іди сюди, що ти там став? Якщо ви починаєте ламати, сотрудника гусать, за оружие хвататься, які мої дії? Подождите, ми на службі, ребята. Так ви ж без оружия, какого хера ви перезаряжаєте? Зачем людей хватать за оружие? Ніхто не хватав. Да ну ладно. Перед тем, как ты стрельнул. Первый, знаки первый, ломать. Кто все, ломал? Зачем это? Да удобно меня. Зачем? Я не могу убедить. Я под них податки должен ему, блядь, зарплату. Да ты шо, блядь? Дозвольте. Мужики, с ним разу собрали вальки. Что ты кричишь? Хлопец на нервах, такий самий, як і ви. Всі на нервах. Ми ж самі понімаємо. Давайте ми розберемось. Ви розберемось. У вас своя робота. Мы проехали в этот раз какая-то хуйня. Кристина, пан! Что там робить? Що там проїжджали? Може якісь звіти їдуть, подивіться, що там сидять багато. Це свят машин! Свят машин назад! Блядь, витягуй! Що ти робиш? Де прийти? Подожди, успокойте, на що ви робите? Я нахуя, ви перекрили дівчин? І почому я не можу впрацювати? Ворог! Який? Це що? Окей, оце ж. Опять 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 И он сам идет. Куда лапы? Да не надо, ну видишь, на красивую картинку. Ну подожди, ну давай, ну пока вы справляетесь. Если вам надо, то молодой стал начать. Да вижу, блядь, ну нас его нельзя его двигать, правильно? Не позволь. Вот просто не позволь. Блядь, ну вот ты позволь. Знаешь, как хулибанок, блядь, которого подсекнули. Кто старше? Я тебе такая самая нужная. Там причина его. Я не такой долбоёб, блядь. Я нашел ноги салат. А сзади него кто стоял, кто его толкнул, кто ему подножку поставил? Мы, когда мы были с той стороны машины, наша машина, да? Что ты мне скажешь по этому поводу? Вы приехали с нашей машины. А каким образом он упал, когда сзади него выжили? Или вы не проходили медицину, не знаете как... Относить, что-то делать, не важно, не безопасно. Ладно, не трогайте его, сейчас скоро. Выносите на руках. Да, сейчас скоро приедет. Помогите нам, помогите нам, когда нас погнали, взяли. Хорошо.
Хоть автомат заберите. Актер. Он первый раз к этому сейчас можно. Там же что есть этот МЧС? Вы сами же понимаете. Так а нахера, блядь, нахера вы договорились? Да подошли. Сказали, скинуть фотографии, мы поехали. Документы. Мы там разберемся, да. А, вы разберете, сказали, скинули фотографии, мы поехали. Да, сказали, скинули фотографии и поехали. Вы начали. Собака, блядь, вы начали. Сейчас каждая машина сюда подъедет, мы ее осмотрим и так далее. Мы вас попросили упростить ситуацию, чтобы это не заняло полдня, вы понимаете? Вы с руководством разговаривали? Так, я тоже разговаривал. Почему вы пошли на пацанов, а не пошли к руководству доказывать? Взяли свои мы стояли и общались с руководством. Другие машины выполняешь приказы. Что здесь его пацаны сюда пришел? Мы необычные тоже или как? Или вы с флагом Украины людей не пропускаете? Почему это? Как это? Ну вот машин 20 машин стоит с флагами Украины, а остальные проехали. Ты стоял, красавчик, блядь, а мы до сих пор стоим и едем в АТО, где такие, как ты, которые от приказа говорят, что им надо отойти, отходят, а мы там останемся. Мы там чтобы будем. Не знать нашей территории, за которой заплачено кровью, вы понимаете? В 14 году у людей тоже был приказ, а потом они от этого приказа под судами были, да? Почему у тебя глаза бегают? Переживаешь, что что-то не так? 14 год, революция, помнишь такое еще? 13-14. У них тоже был приказ. Тоже был приказ. Люди так же не двигались. Только не надо а потом выполнять случайные приказы. Только правильно? В полицию попал уже, наверное, в 15. Ну не к тебе, значит, другим это что-то. Был витаю, тоже приказ. Друзья. Все, тогда это не про тебя история, я вообще ошибся. Нет. Просто не надо, надо все мирно заладить и все. Мы не против, чтобы вы проехали. Да уже время, блядь, отвода. Как пропустите время отвода? Ну, ребят, мы не решаем так этого. Так отойди, блядь. Ну, отойдите, да и все, мы проедем. А вот этого я выполнил. Ну, вот, видишь. И вот брат на брата. Ну, а как? Ну, вот брат на брата. Почему делает новая власть? Она хочет реальной революции? Но она хочет реальной гражданской войны? Люди там останутся, отведут войска. Вы были в Золотом? Там 7 тысяч населения. Их просто хотят бросить. Вы понимаете это или не понимаете? Две школы с детьми. Люди, у которых сыновья, дети там, воюют в ЗСУ. А им приходится оставаться в серой зоне. Что будет с ними в серой зоне? Подожди, если ты за нас. Так вы стреляли только что. Вы стреляли, мы без оружия. Разбирается вам? Да. Заряжен. Это за лично, я за всех говорю. Вот человек стрелял. Чего ты стрелял? Я вам объясню, почему? Да, почему? Потому что вы начали ломать дорожные знаки. Какие дорожные вот так, знаки? За оружием сотрудников, мне, который сейчас знак? Лежит. Что такое дорожный знак? Я сейчас вам за сотрудника рассказываю. Что за... Нет, ты спровоцировал этот конфликт, вы не можете понимать. Ты спровоцировал конфликт, я говорю, что ты стрелял? Ничего. Когда дорожные знаки ломают, стреляют, что тебе позволяет стрелять? Как ты еще не вообще пошел на разводку, она тебя нападает. Ребят, давайте не говорите. Страшно? Ребят, спокойно разговаривай. Что это такое? Что это за выстрел? Чему это? Чей приказ? Чей приказ? Приказ чей? Приказа не пускать не было. Мы приказ проверить. Проверить. Проверяйте. Проверяйте и пускайте. Давайте встанем нормально. Проверяйте. Мы стояли. Мы стояли. Проверяйте. Ну куда этот сыр? Ну мы стояли, проверяйте. Что он воздух патроны переводит? Пусть грудь стреляет. Давайте начнем проверку. Давайте проверяйте, и мы поехали. Проверяйте. Бумаж-то не хватает. Достал, пострелял. А что получилось? А могло быть нормально. Перед кем он стреляет? Перед ветеранами. Проверяйте. Испугается. Мы нормальную процедуру пройдем, и вы поедете. Все, давайте. Давайте вернемся к автобусу назад. Поехали. Приказа не было. Давайте вернемся. Приказа не было не пускать. Приказа не было. Не пускать. Не было? Не было. Воспустим. Но обычно это блокпост, у нас специального контроля. Да. Паспорт, 32-я статья закона про полицию. Мы вас проверим и поедете дальше.
Расскажите, пожалуйста. Просто массовое скопление людей. Наверное, вероятно, была угроза нападения на сотрудника. Я не знаю, почему. Подойдет, присядет в автобус, проведем проверку. И будете двигаться, куда вы собираетесь. Хорошо, без баз вы проверите документы, документов и так далее, да? Без баз. Проходите. Только в порядке очереди. Какой транспорт был первый? Нет, подожди, давайте. Пускай он решает. Он старший, пускай решает. У нас свои дела. Берет на себя ответственность. Нет, так что же не проверяет? Мы не имеем. Вот здесь старший. Вот же тот старший, правильно? Нет, а вы вот эту же машину у меня пускают. Да, это же ДТП. Они будут это тянуть до вечера. Отвод войск запланирован на 12 часов. Вот. После чего люди начали высказывать свое недовольство, и сотрудник полиции начал стрелять. Вот вся ситуация, которая сложилась. Это провокаторы. Еще один вопрос, На данный момент координатор штаба Супротова у Донецкой области. Ответ. Так я тебе говорю, вот ты стоишь. Ты стоишь тут, тебе еще туда ехать надо километров. Я понял, что происходит. Зараз, після сутички з поліцейськими, активісти будуть намагатися все ж таки проїхати блокпост і встигнути вчасно в Золоте до розведення військ. Встигнути, щоб приїхати і висловити свою позицію з цього приводу, з приводу розведення військ в Золотому. Друзі, вийшла ситуація. В селище міського типу Золоте їхали активісти, небайдужі громадяни, ветерани АТО, які хотіли приїхати в Золоте та висловити свою позицію от з приводу відведення військ. Але співробітники поліції під Кременним зупинили колону, автопробіг та не пропускали активістів на українські землі по їх справам. Були виставлені ось такі дорожні знаки, шипи на дорозі. Ось так все було перекрито. Ось шипи, можете бачити. Основний лозунг активістів – це «Ні капітуляції на сьогодні».
час суточок травмувався поліцейський, та його зараз будуть доправляти до лікарні. Так, не пускають, повторюсь для того, хто не бачив, активісти, в тому числі ветерани АТО, Національний корпус, небайдужі громадяни України, їхали ось такою автоколоною, автопробігом до селища міського типу Золоте, де наразі, скоріше за все, новою владою буде проводитись сьогодні вже відведення військ. Тому всі ці люди хотіли проїхати в Луганську область, Золоте, щоб висловити свою позицію з цього приводу. Але на блокпосту під Кременним колона була зупинена. Блокпост був перекрит, не пояснивши нічого колоні, поліція просто не пропускала активістів далі. Були виставлені дорожні знаки посеред дороги, були також покладені шипи на дорогу і також сталася між поліцією та активістами невелика сутичка. Сотрудник поліції навіть відкрив вогонь з табельного ПМа. Так, відкривали вогонь з табельної зброї. На дану хвилину проїзд через блокпост досі закритий, перекритий. Госпіталізують поліцейського, який травмувався під час сутички. Нагадаю, для тих, хто не бачив ще це відео, ми знаходимося зараз під Кременним Луганської області, де їхала автоколона, автопробіг, який складався з патріотів України, ветеранів АТО, небайдужих громадян, активістів Національного корпусу. Також був присутній координатор штабу спротиву капітуляції Донецької області Анатолій Єгоров. Вся ця колона рухалась у сторону селища міського типу Золоте, яке знаходиться у Луганській області, та де планується сьогоднішньою владою відведення військ. Але на блокпосту під Кременним колону цю автопробіга зупинила поліція, затримувала активістів. Затримувала на такий час, щоб встигло пройти відведення військ, щоб активісти не встигли. Після чого сталася сутичка,
Наразі ще досі проїзд перекрит. Там стоять автоматчики. Під час сутички один з сотрудників поліції відкривав вогонь з табельної зброї. Ось така ситуація зараз тут. Дорога повністю перекрита. І український народ, який намагається дати спротив капітуляції, просто не може проїхати до Золотого, де наразі все вже, скоріше за все, почалось відведення. Максим Жорін, колишній. Є з іншої сторони перекриті дороги, і зараз чекаємо, поки сюди приїде все керівництво області. І що б небольші коментарі по поводу відводу військ Золотого? Та коментар тут може бути лише один і дуже короткий. Відвід військ в Золотому – це удар в спину військовим, це удар в спину місцевим мешканцям, яких ми там бросаємо. Справа в тому, що от просто для того, щоб було розуміння ситуації, в Золотому стоїть пам'ятник захисникам України, який поставили 2 роки тому. Так от уявіть, що буде з тими людьми, які встановили цей пам'ятник в Золотому 2 роки тому, після того, як звідти піде українська армія. Ваші дії після відводу війська? Якщо буде треба, ми готові займати навіть позиції. Ветерани мають весь необхідний досвід, вони мають все необхідне для того, щоб заходити на позиції і утримувати їх, якщо держава цього зробити не може. Якщо президент цього робити не може, якщо влада цього робити не може, то знову ж таки, як і 5 років тому, ветерани, націоналісти, волонтери готові для того, щоб своїми руками самостійно приймати такі рішення. Дякую вам. Як вас можна титрувати? Жорін Максим, колишній командир полку. Дякую. Ми бачили, як Максим Жорін, колишній командир полку Азов, давав інтерв'ю про цю ситуацію, що ветерани АТО, небайдужі громадяни, активісти національного корпусу зараз не можуть проїхати в Золоте, де наразі відбувається відведення військ. Yeah.
Так, дійсно, тут на місці є Дмитро Кохарчук, як теж ветеран АТО, він тут теж їхав в Золоте висловити свою позицію з приводу відведення. Зараз ми його знайдемо та спробуємо взяти інтерв'ю, його думку. Отже, щойно відбулося ЧП, я не знаю, як це назвати, просто ми намагалися проїхати в Золоте, і нас зустріла наша доблесна поліція пострілами в повітря і попереджувальними пострілами в нашу сторону, після чого вони почали кричати «блокпост к бою». Я не знаю, з ким вони зібралися битися, з ким вони зібралися воювати. Вони, мабуть, думали, що вони нас налякають, хоча тут більше половина людей пішли фронт, нікого цим не налякати. Наразі чітко, ясно видно, що завдання влада їм поставила нас просто в Золоте не пропускати. Цієї ночі в Золотому були обстріли, але вони хочуть все одно виводити війська. Тобто вони діють за своїм власним сценарієм, за яким вони хочуть просто злити Україну. Люди в Золотому просять нас приїхати, люди, яких ми зустрічали по дорозі, кричали нам «герої». Да? Ну, ми в даному випадку не герої, ми просто люди, які приїхали сюди відстоювати українську державність і українські кордони, і ми будемо це і надалі відстоювати. Скажи, будь ласка, якщо війська все ж таки відведуть, наші дії, які будуть? Я думаю, що у нас достатньо ветеранів, які готові стати замість цих військ і відстоювати державні кордони. Дякую. Друзі, ну, ситуація не змінюється поки що. Ми також чекаємо також керівництво області, поліції. Всі ці люди, вся ця автоколона, весь цей автопробіг, патріотичний, український, справжній, який хотів висловити свою позицію по Золотому. Стоїть на блокпосту в той час, коли вже, скоріш за все, розпочалося відведення. Языком. Можемо бачити, на блокпосту написано, що Луганщина – це Україна. Але сьогодні поліція не хоче пропускати патріотів України, ветеранів АТО, які проливали свою кров за землі українські. Тому патріоти стоять,
А там за 50 кілометрів вже почалось розведення військ. Робота блокпосту повністю перекрита самими ж поліцейськими зараз. Служити та захищати. Тільки не зрозуміло кому. Ось так ми і чекаємо на приїзд керівництва поліції. Стріляли в воздух. Люди там ждуть в Золотому. У нас запланована акція. Акція договорена. Через Слов'янський блокпост пропустили. Всіх перевірили. Ну а тут якась замінка. З чим це зв'язано? Поки що ніхто не знає. Ви, так розумію, ветерана то? Ні. Тоді вибачте.
Друзі, зараз ветеран війни, ветеран АТО Данил Аколенко. Всіх вітаю, я голова ветеранського братерства Харків. Сьогодні ми рушили до наших побратимів в селище Золоте, де хочуть розвести війська. Ми зупинилися на блокпосту біля Кремінної, і в нас виникла ситуація з поліцією, яка не хотіла нас пропускати за невідомими причинами. Працівник поліції стріляв у повітря, незрозуміло на що, тому що ми всі були без зброї, ми всі з піднятими руками, просто хотіли проїхати, показати свої автомобілі, що ми без зброї, без нічого забороненого, їдемо просто до побратимів висловити свою позицію. Поліція по незрозумілих причинах не хоче на цей момент вже більше години не хоче нас пропускати і проїхати далі. Ми навіть ще не доїхали до Сєвєродонецька, ще багато до лінії фронту. Але поліції, мабуть, якась команда, і вони взагалі не хочуть пропускати ні ветеранів, ні активістів, ні волонтерів. Тому будемо далі намагатись проїхати. Ну, слідкуйте там. Питання ще. Якщо влада все ж таки зробить відведення, позиція ветеранського братерства та дії які будуть? Ми, як ветерани АТО, які ще з 14-го року поїхали на війну і боролись за кожен метр нашої землі, не дамо відвести війська. Якщо українська армія відійде з позиції, то ми, ветерани, заїдемо на їх позиції, заїдемо на селище Золоте та на лінію фронту, на інші позиції і залишимося зі своєю зброєю легальною, будемо як можемо боронити Україну. Наразі вже, наскільки я знаю, є в Золотому ветерани зі зброєю легальною. Можеш щось про це розказати? Так, вже наші побратими близько 4-5 днів знаходяться у селищі. Вони допомагають зараз місцевим, допомагають нашим збройним силам, привозять гуманітарку, відбудовують дома, патрулюють по селищу і допомагають місцевим. Тобто дії вже сьогодні? Так, да, звісно. Дякую. Ось ми почули думку ветерана АТО Данила Аколенко, який теж хотів потрапити в Золоте, висловити свою думку з приводу відведення, може, яку. Але всі ми сьогодні зупинені поліцією та стоїмо на блокпості і чекаємо керівництво області національної поліції. Виходить, народ України вже не може, знаходячись на своїй землі, висловлювати свою думку, відстоювати свої землі. Якось так. Бачите, песик теж проти капітуляції. Потому что хотела нас. Вы хотите еще значим на вашу камеру? У нас уже есть камера, все было. Давайте мы пройдем, наверное, и все, и пойдем дальше. Пропускайте. Что вы стоите? Можно мы пройдем? Слово не держите?
Що, ваше? Ну, да, нам перевели перевірку. Ну, ми ж як домовлялися. Ще раз. Ми розповімося на дивіться, ви нам сказали, а фотографуйте всі паспорта. Ми вас фотографували, всі паспорта. Ви сказали, вийдете, підіть пішки, проїдуть всі автомобілі з водіями. Всі остальні пішки підійдуть. Ми так і зробили. Вийшли, підійдемо пішки, построїлась колона. Ви стали, почали передергувати затвори. Поясніть, будь ласка, чого ви нас затримали? Я стояв. Так нам можна йти. Все, пішли, нас ніхто не затримує. Пішли. Ідіть, проверки, все, понеслась, ми проїжджаємо, нас проверяють і проїжджаємо, давай. Сразу з первої. Що не можна було раніше так зробити? Давайте, проверте, ну не стойте, хлопці, ви нас задержуєте, провірте нас і поїдемо. Ми не будемо нікуди ламитися, не переживайте. Провірте нас і ми поїдемо. Люди, а ви не спеціально обучені? Ну, давайте, зайдемо, ну дійсно, ну саме время тягнуть. Ну вы идете или нет? Пойдемте, ребята, проверите нас, пошлите уже. Ну господи, сколько можно ждать? Старшие, младшие, давайте уже в детский сад. Да уже он убежал. Вот, готовы нас проверить и пропустить люди. Вот, стоят, готовы проверить и пропустить. Вот машина первая, проверяй. Там возле вагончика проверьте. Документы мы все отфотографировали. Все отфотографировали и вам передали. Документы уже у вас все есть. Пропустите нас, пожалуйста. Это кто? У вас там за заборчиком вообще другая смена. Мы же не можем их тоже трепать. Давайте вы нас проверите. Вы же сейчас не спите. Вы же сейчас на смене. Вы сейчас работаете. Прошу вас, пожалуйста. Друзі, зараз Костянтин Немичев, член Харківського штабу спротиву та керівник Національного корпусу Харків, також ветеран АТО, дасть свій коментар в даній ситуації. Зараз така незрозуміла ситуація, що поліція заблокувала ветеранів АТО, які хотіли проїхати до своїх побратимів в село Золоте, які там зараз боронять позиції. Тобто незрозуміла ситуація, тому що хтось віддає такі злочинні накази. І ці поліціянти кажуть, що в них наказ. Але наказ був і у Беркута розганяти Майдан. Тобто зараз будемо виясняти ситуацію, за що нас затримали і чому нам заблокували дорогу. Скажи, будь ласка, в разі відведення військ, все ж таки, яка позиція буде ветеранів АТО, які сьогодні присутні? Ветерани АТО вже зараз боронять позиції разом з Збройними силами України. Тобто, ми, якщо Збройні сили відведуть наказом, то ми займемо позиції і будемо боронити нашу територію. І будуть боронити люди, які живуть зараз в село Золотому, які зараз приносять їжу нашим хлопцям, які зараз дякують нам, що ми прийшли, що ми тут, що ми їх підтримуємо. Взагалі, місцеві мешканці Золотого, може, ти розкажеш, як ставляться до виведення військ? Дуже добре, дуже багато відео в інтернеті, як місцеві мешканці приносять їжу, як місцеві мешканці допомагають, селять хлопців. Тобто люди вже були в окупації і їм це не сподобалось. Тобто вони за те, щоб ми боронили позицію. Дякую. Прикольно, когда мы подошли, да? Там к нам їде. Ось так і стоїмо на блокпосту під Кременним Луганської області.
пошел ты нахуй! Можливо, це до нас приїхало командування ООС у Луганській області. Зараз будемо дивитися. Зараз цей бусик врізався у бетонну огорожу. Ось тут зі смужечками. Активісти, яких сьогодні не пускають до Золотого, які затримані поліцією на блокпосту. Так, як вияснилось, це звичайні військові та зараз будуть. Зараз будемо намагатися проїхати через блокпост. Зараз весь цей патріотичний автопробіг буде намагатися все ж таки проїхати до Золотого через блокпост. Але ось бачимо, що поліцейські стоять стіною. Своїми тілами перекривають просто дорогу. Ну, да, да, і будемо ми дивитись. Військових через блокпост. Активісти намагаються допомогти військовим проїхати через блокпост. Ось так живемо. Знову
Знову стрільба. Знову стрільба в повітря. Да стой ти, заєбала! Ти, сука, толстий уйобок! Що, уйобнути? Убери знаку, не передо мною! Нахуй ти, сука, злайтеся! Так а нахуй злайтеся! Знову була стрільба, друзі. Знову поліцейські відкривали вогонь. 90 градусів, долбойок! Ти старий долбойок! Ти в чому не йдуть? Ти Знову була стрільба. Активісти намагались подвинути автомобіль, щоб проїхали військові, але поліцейські відкрили вогонь. Пропустіть Національну гвардію, пусть проїжджає. Пресса, пропустіть. Большай! Надо всем протягивать, надо всем проходить. Так, знову сутички. Знову сутички. Знову сутички. Андрій Білецький вже на місці. Проезжай все, блядь, проходим. Тихо, потом, тихо. Нет, это он не он. Убежал, он убежал. Он убежал. Это не он. Ну, описали как самого. Так на него кидаться начали. Ой, или кидаться. Кидаться. Покажи, пожалуйста. Сказали, проверим и поедете дальше. Стандартная что процедура. Значит, что значит? Блок-пост. Ну как ты предполагаешь проверку? Поди его момент, боже, по нему кидай. Друзья, я намагався привернути, але під час бігу щось трапилось з телефоном та воно вже більше не перевертається. Давай чесно говорити. Я ж розумію, що у вас масове скоплення. Послухайте, що значить масове скоплення людей. Ну і ви масове скоплення людей. Ви ну ёлки-палки, вроде ж шеврон миротворець. Правильно, так ви на службі, так не розказуйте, що ви перевіряєте всіх. Вам приказ дав, чесно скажіть. Не надо, не надо сейчас устраивать истории. Приказ ніхто не давав. Самодеятельность, извините, 10 тысяч человек. Все знают, все знают, откуда шло. Вам не предъявили УПД, за вам даже ориентировку на наши машины уже скинули, рассказывали, стояли. Когда было спокойно, когда вы стрелять начали сразу. Вы стрелять начали, безоружных людей. А только что говорил, что обычная проверка. Это не обычная проверка. Вас сейчас подмучивают. Вы прекрасно знали, куда едут люди. Вы прекрасно знали, прекрасно ориентировали по людям и так далее. Вам дали команду. У меня вопросов нет. Ну, человек служащий, который носит погоны, он как бы человек подневольный, команду должен выполнять. Но не надо нам рассказывать сейчас, что это общий порядок. Не общий это порядок. Я катаюсь тут четвертый день на блокпостах. Меня
один раз на одном блокпосте, вот там около золотой зале, попросили документы. Один раз. Я просто смотрю, как шкуры ездят, как дрова ездят, которые ёбаный губернатор этой области выпиливает и вывозит. Дро вот так вот идут мимо ваших блокпостов. Вы их не видите, ничего не проверяют. Вам надо... Ты за меня цепляешься. А я вчера лично видел, как блокпост проезжали две машины дров. Две машины дров. Не ваш блокпост. Но видел, как проезжали спокойно блокпост и ехало все дальше. Я отвечать не буду, я уже говорю про наш блокпост. Поэтому, мужчина, не рассказывайте, у вас был приказ. Это понятно. Можно было сделать здесь... С самого начала было все спокойнее, вам дали полностью список. Где, извиняюсь, друг Масе? Масе! Масе, можно тебя? Мы, это я скидывал даже все первую страницу паспорта. Ты список документов давал, ты давал... Да, более того, где он есть? Полностью, сейчас. Где это? Вот, ты ж. Тебе документы все скидывали, что в чем проблема? Я не знаю, что это проблема, я не знаю. Я лично предлагал вам, дать все документы и проехать. Но, у вас задача другая, не проверить документы. А затянуть это до 5-6 часов, чтобы они сказали, чтобы сегодня сказали, никакой акции с золотом не было. Вот единственная задача, чтобы тут люди просидели до 6 часов. Все, другой задачи не стоял. Изначально до вас проехали, ребят, машин до вас проехали. До вас не спокойно проверили. Ну как спокойно проехали? Машины стояли тут по часу, по полтора. По часу, ну не наши машины, а едут люди с разных регионов. Час-полтора. Предоставили все полностью документы. Такая же процедура идет с гражданскими автобусами. Парни, вы проверяете все машины, которые выходят в Москва-Лисичанск, вообще такие маршруты. Вы всех проверяете в Москва-Лисичанск. Но автобусы тут не ходят. На пачку сигарет. Не знаю, офицеры, Вас попросили одну единственную вещь, не проверять каждого человека, вы сказали, каждого человека прогнать через бычки. 150-160 человек. Сколько это займет? Здесь. Предположим, по 5 минут у человека. Сколько нет, это займет? Вы извините, пожалуйста, изначально не было. Вы говорили, что первый. А когда к вам подошли, вы загнали в отстойник, что вы сказали? Отличные со всеми вообще людьми в форме отношения, с пахранцами, с глушниками, 72-й, со всеми хорошие отношения абсолютно. Ни у кого не было желания качать, останавливаться, это вообще никому не интересно. Все с паспортами, все с документами, половина СБД, елки-палки. Пострадал наш человек. Можно было, что значит пострадал? Вы как цыгане, знаете, цыгане 300 долларов, да, ну вы что, на приколе, вы что, ему на ногу наехали, которую он поставил? Он поставил под колесо ногу. Нет, ну, рядом со мной стоял и поставил это по колесу. Но если, это но если наезд, надо, по факту, мы... это был но если надо, если надо, давайте мы поедем, у нас парамедик есть, окажем ему первую. Скорая уже забрала. Мы поможем скорой. Давайте мы разойдемся, будем нести службу в дальнейшем, потому что у нас колонны стоят. Чтобы мы продолжили свой путь. Удачи и спасибо. И хотелось бы очень сильно. Я без шуток говорю. И очень хотелось бы, чтобы лояльнее вы относились, когда даже не очень честные, не очень. Там уже все поедет. Ну, кого вы хотели? Так, ну наразі маємо таку інформацію, що наша колона під час сутичок вже пройшла. І наразі ми можемо добратись до Золотого. Подивитись, що наразі там відбувається. Чи відбувається відведення. Друзі, два рази сьогодні відкривали вогонь у повітря проти патріотів України, проти ветеранів АТО, проти активістів, громадян,
які мають чітку позицію щодо відведення військ, які їхали на акцію. Два рази був відкритий вогонь у повітря. Еще чего-то. Вот этим они сегодня и занимаются. Ветеранов сейчас не только здесь, по всей зоне, хотя, еще раз повторю, что из армии, из войны, из полиции, мы уже абсолютно нормальные отношения. Вы сами видите, что никакого оружия не было, ничего такого не было. С стороны людей, которые делают поддержание золотое, да? А с другой стороны, ну, есть неадекват. Сейчас пытаются по всем любые машины, которые проезжают, не только здесь, это не только там, двухпостременное, останавливать, активно шмонать, требуют совершенно, какие-то совершенно безумные, непонятные требования, остановки журналистов, попытки там ареста некоторых людей под какими-то надуманными предлогами. То есть вчера ночью, скажем так, вот приняли они решение, да, там у Зеленского, всю эту, весь протест вокруг разведения пытаться в таком полусиловом плане решить. Вот сегодня мы это все видим. То есть, да, был конфликт, который начался вокруг того, что сначала было сказано о том, что машины могут проехать после того, как их визуально коротко осмотрят и им дадут полные списки людей с паспортными данными. Это все было сделано. Потом загнали на отстойник и сказали, что а теперь каждый человек, ну вы прекрасно видите, вы можете тут остаться на 10 минут и посмотреть, сколько людей, этот водитель фуры и так далее, то есть сколько людей вот сейчас, это огромное количество людей, они прекрасно знали, что мы ждем на 12 часов Золотого. Какая задача? Задача, чтобы люди, если и добрались до Золотого, то кто в 5, кто в 6, кто в 4 и так далее. Для чего? Да для того, чтобы потом сказать, ну не было никаких, никаких протестов нет, никаких вопросов нет, и так далее. Да, пришлось ехать с Золотого, собственно говоря, сюда. Вот, все эти люди проезжают без всякой проверки в бухте. Хотя требовали, чтобы 150-160 человек, каждый прошел проверку через бухту. Как по мне, это полностью неадекватная история, и задача, еще раз повторяюсь, одна. Медийно сейчас убедить людей, что никакого противодействия выведению нет, что в Золотом все спокойно, и как врет губернатор, который сегодня носит там трезубец, да, вчера был в принципе откровенным сепаратистом, то есть, что 95% людей в Золотом за разведение. Ну, сегодня побывайте, я думаю, что у вас будет самих возможность честно сказать, так это или нет. Андрей Ильич, по поводу поселка Золотого, ваши действия после отбора? Я думаю, що нам треба їхати в Золоте насправді і там вже говорити більш детально, бо зараз ми і так вже багато часу втратили. Поки сьогодні у Золотому не відбувалося жодної акції. Ні, насправді я знаю, що там, на превеликий жаль, за останні 40 хвилин в мене немає інформації. Ми були тут поганий зв'язок. А поки доїжджали, вся ця ситуація. А взагалі-то, наскільки я знаю, туди добралися люди, ті, які ще вночі виїхали, вони теж проходили через всі ці пригоди на блокпостах і так далі. Добралися декілька сотень людей. І я не знаю, чи чекають вони нас, чи проводять зараз акцію. Ну, подивимось уже на місці. Але головне ще попереду. Я думаю, що головне в будь-якому разі попереду, доки чітко не вирішено, що підведення і здачі населених пунктів не буде. По Золотому, да, попитаємо вас в Золотому. З чого почалася от зараз сутичка, чому попереджувані пострілу, так по порядку факту те, що вам відомо. Назвіться, будь ласка. Мене звати Жорін Максим. Я також колишній командир полку АЗО. Ситуація була наступна. Сьогодні прибула сюди колона декілька годин тому, де моя особиста ініціатива була
надати всі необхідні документи, списки людей, паспорти для того, щоб пройти контроль та поїхати надалі. Але задача була інша, задача була нас затримати, тому нас обманом спочатку завели в спеціальний постійник, куди загнали всі машини, потім стали затягувати всі ці питання, потім перестали перевіряти документи. Все це почало перетворюватись в накал. Тону, власне кажучи, на цьому блокпості. Але точкою стало вже це, коли один із поліцейських просто над головами ветеранів та волонтерів почав стріляти з вогнепальної зброї. Через те, що спочатку, здається, він зробив один постріл, потім він дав команду для того, щоб люди відійшли. Вони, мабуть, хотіли, щоб люди десь в спеціальному відведеному місці стояли, тобто вони не давали просуватись там людям. Він спочатку зробив один постріл, потім дав команду своєму підрозділу до бою, для того, щоб вони так само застосовували зброю проти ветеранів, волонтерів та активістів, які там були. Після цього вже, звісно, була це найгарячіша ситуація, конфлікт, який тут був, і результатом ви бачите ось те, що зараз, що ми тільки-тільки змогли пройти цей блокпост на ваших очах, тільки що пройшла наша колона. Я б хотів, щоб все-таки всі журналісти, не дивлячись на політичні погляди і уподобання, були в цьому плані чесні і конкретно сказали, що вони не бачили, можна говорити, що ветерани кричали на поліцейських і так далі, але що тут не було жодної одиниці вогнепальної, холодної і так далі зброї зі сторони людей, які їдуть на мирну акцію в Золотому. Тобто це люди, які їхали на мирну акцію. І вся зброя, яка була, його постріли, які лунали, вся ця історія була виключно зі сторони, на превеликий жаль, поліції, яку, до речі, тут ще курірують. Вони на кожен блокпост закинули декілька співробітників СБУ для того, щоб таким чином вони взаємоконтролювали один одного і не давали, як вони вважають, там, слабину. Не давали слабину. Я хотів би, щоб в цьому плані всі були чесні і сказали, що все-таки зброї у людей немає. Але є неадекватна реакція зі сторони силових структур. Чому, ще раз повторюся, тому що вночі був написаний кляуза, лист до ООС, до поліції і СБУ, заступником по команді Комарницького губернатора, заступником, здається, Поцілуйко, якесь таке, першим заступником губернатора були написана кляуза з вимогою розібратися з озброєними людьми, посилити перевірки і контроль і тому подібні речі. Погуляй. Абсолютно точно. Так, до Золотого. Погуляй. До Золотого. Друзі, ви все почули, як побачили, до тих пір, поки не приїхав Андрій Білецький, керівництво блокпосту не пропускало людей на мирну акцію в Золоте. Зараз вже ми будемо вирушати в селище міського типу Золоте. Якщо щось буде цікаве у Золотому, вийдемо ще раз на трансляцію. Так, сьогодні співробітники поліції відкривали двічі вогонь проти звичайних активістів, громадян України, ветеранів АТО. Знаходиться поруч, також запрошуємо на акцію в Золоте. Якщо є така можливість, вирушайте прямо зараз, ви ще встигнете.
Друзі, що ж, будемо завершувати. Наразі вже нічого цікавого на цій локації не буде. Вирушаємо в Золоте. І звідти вже розпочнемо нову трансляцію. До зустрічі.